Телерадіокомпанія «Аверс» розширює мовлення. Вчора, 28 жовтня, Нацрада визначила переможців у цифровому конкурсі. Телерадіокомпанія «Аверс» здобула найбільше частот. Невдовзі телеканал у цифрі можна буде дивитись у місті Володимирі-Волинському, Камені-Каширському, Любомлі, Маневича, у Топільному та Цумані. Програми телеканалу «Аверс» будуть доступні для мешканців ще 5 областей – Житомирської, Львівської, Миколаївської, Рівненської та Тернопільської. В ефірі телеканалу «Аверс» транслюватимуться інформаційні передачі місцевої тематики.